дзвонити 101, покинути палаючу квартиру, покликати на допомогу, зателефонувати до рятувальників. Івано-Франківських дошкільнят навчали, як поводитися під час пожежі. Свої початкові протипожежні знання малеча продемонструвала своїм вихователям і працівникам ДСНС. Змагання на швидкість, біг з перешкодами, згортання пожежного рукава. Малюки на якусь мить відчули себе справжніми вогнеборцями. Ці діти вже залишаються самі вдома і можуть, якщо не знаючи правил безпеки, можуть причинити собі якусь травму того чи іншого виду. Основним нашим завданням от у дитячому садочку – це навчити дітей мобілізовувати себе, тобто без паніки, не панікувати, а діяти так, як це вимагає сьогоднішній день. Ще один показовий етап навчань – евакуація дошкільнят із приміщення. Під звуки сирени і подвої, тримаючись за руки, вихованці дитсадка «Калинова Сопілка» організовано покидають приміщення. У кожного на обличчі ватно-марлова пов'язка. На подвір'ї на них чекає сюрприз – справжня пожежна машина. Неабияке захоплення у дітей викликало самостійне керування струменем води. Мені сподобалось, як я тримав шланг, і цей дядя робив веселку. Мені сподобалася форма, бо там є зелені полоски. Не можна гратися вдома свічками. Що треба називати 101. Ще треба швидко вибігати з дому, як вогонь горить. Практичне навчання у дитсадку відбулося в рамках тижня безпеки життєдіяльності. Крім гасіння пожежі, рятувальники продемонстрували вибухонебезпечні предмети, які варто оминати, і навчали правил поведінки під час виникнення надзвичайної ситуації. Піднімати або переносити його, перекочувати з місця на місце. Закопувати в землю, намагатись його розпиляти або розібрати. Звичайно, не ховатися ні під ліжко, ні нічого. Всякому разі вийти на вулицю, якщо можливо, це відкрити двері, вийти на вулицю і повідомити, знайти когось перехожого і сказати, що дійсно в хатці виникла пожежа. І звичайно, що доросла людина зорієнтується в тій ситуації, як діяти і як себе поводити. Подібні навчання для дітей рятувальники мають намір провести в усіх дошкільних закладах Івано-Франківська. Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на Вежі.